Жителі Миколичів та ще кількох сусідніх сіл, що в Київській області, вирішили утворити одну громаду, але чиновники кажуть, не можна. На збори жителів цього села, яке має стати центром найбільшої в Україні об'єднаної громади, приїхали голова району, міський голова сусідньої Бучі, депутати районної та облради. Вони кажуть, селищна рада громадські слухання не схвалила, тож збиратися людям не можна. Мовляв, кілька років тому сільрада Миколичів вже прийняла рішення про об'єднання з райцентром Бородянка. А майже 20 тисяч населення кількох селищ недостатньо для повноцінної громади. Натомість жителі села майже одностайно ухвалили власне рішення об'єднатися із двома сусідніми селищами і запропонувати вступити ще кільком. Це дасть їм змогу самостійно ухвалювати власний бюджет з урахуванням коштів на розвиток своїх сіл та селищ. Виступаю за об'єднання громади Миколич і Немішаєво. Клавдіо, тому що у нас найбільший бюджет дають ці три села, які потім розділяються між бюджетом Бородянського району, які потім не повертають на селище, на його інфраструктуру, на зростання. Перспективний план, про який нам говорили, що ми там уже всі в Бородянку записані, він уже там пропрацьовується в Раді. Якщо ми з вами будемо спати, то нас не будуть питати, як ми хочемо. Нас приєднають туди, куди хочуть.